Турецька компанія «Гулярус» експортує автобуси у понад 30 країн світу. Івано-Франківськ став першим українським містом, з яким почали співпрацювати турки. В рамках угоди вони продали електроавтотрансу 12 великогабаритних автобусів з двигунами стандарту Євро-5. У кожному з них 27 сидячих та 68 стоячих місць. Подумали розробники і про людей з особливими потребами. В машинах обладнано спеціальні пандуси та місця для візків. Для комфорту пасажирів в автобусах встановлено USB-зарядки. Для комфорту водія автобус оснастили камерами, за допомогою яких він може спостерігати за рухом пасажирів з усіх дверей. Також салон автобуса повністю оснащений кондиціонером та обігрівачами, що створює комфортні умови поїздки і влітку, і взимку. Сума угоди Івано-Франківська з турецькою компанією склала понад 65 мільйонів гривень. В електроавтотрансі кажуть, тепер з будь-якого кінця міста можна буде дістатися комунальним транспортом. В основному вони будуть їздити на маршруті номер 55, але не тільки там. Ці автобуси будуть в тій чи іншій кількості їздити по всіх маршрутах комунальних, які діють в місті Івано-Франківську, які будуть ще діяти. Всього для КП «Електроавтотранс» закупили 42 великогабаритні автобуси різного виробництва. Мерії підтвердили намір з часом замінити приватних перевізників комунальним транспортом. Розвиток комунального транспорту в місті Франківську потребує забезпечення ще додаткових транспорту, але в принципі 42 повноцінних автобуса, з них 12 гіляруш великогабаритних, це вже, ну скажімо, техніка, яка дозволяє нам сьогодні леву частину ринку перевезень міста Івано-Франківська обслуговувати комунальним транспортом. Добавити до цього ще тролейбусний рух і оновлення тролейбусного парку. Окрім маршруту номер 55, нові автобуси курсуватимуть маршрутами номер 27 та 41. На дороги Івано-Франківська вони виїдуть вже в понеділок. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».